Я Олександра Коваль, і зазвичай я організовую книжковий ярмарок у Львові, відомий всім форум видавців. А зараз я представляю Варшавський книжковий ярмарок і український стенд на ньому. Це вперше за багато років тут з'явився колективний стенд українських видавців, і все це відбулося завдяки старанням Польської фундації «Історія і культура» і за підтримки Міністерства закордонних справ Польщі. Завдяки цій підтримці тут нам вдалося зібрати понад 20 видавництв українських, які представляють якнайширший спектр літератури, починаючи від репортажів історичної тематики, суспільно-політичної тематики, картографію, сучасну художню літературу і досить багато дитячих видавництв, абсолютно різноманітних. Представлені як найкращі взірці кожного з цих видавництв, приблизно по 30-40 книжок від кожного, тобто загальний асортимент складає близько 1000 назв книжок, і це вже є з чого вибрати. І я дуже щиро раджу і запрошую прийти, подивитися і придбати ці книги, нав'язати контакти з їх видавцями і домовитися, кого цікавить, про подальшу співпрацю чи способи доставки цих книжок в Польщу і в інші країни.